святий. Огляд книжечки. Amen. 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 Пройдемося коротко по сюжету. Ми повертаємося до родини Беллів. І як ми пам'ятаємо з минулих книжок, у нас є Тайлер Белл, який був священником. У нас є Шон Белл, який комунікував з черницею і в результаті допоміг їй зрозуміти, що вона не хоче нею ставати. І у нас є Ейден Белл. Це третій по старшинству син родини Беллів. Основний сюжет щодо їх родини крутиться навколо того, що в них була сестра. В даному випадку для Ейдена вона була старша, для Шона і Тайлера вона була молодша, яка покінчила життя суїцидом через те, що її домагався священник. Через це їх родина дуже різко обірвала всі зв'язки з церквою. Але проходять роки, зустрічаються люди, і так чи інакше люди з цієї родини задають питання і повертаються до церкви або до вірувань в той чи іншій формі. Що стосується Ейдена Белла, він був дуже розгулякою, в якому сенсі п'яничкою, незавзятим, але він любив секс, він любив клуби, гуляння і, як і його старший брат, заробляння грошей. В той же час він зустрічався з Елайджо, який був найкращим другом його брата. І в них все було добре, вони прозустрічались приблизно рік. Так, були конфлікти, так, були непорозуміння, але начебто все було добре. Але в якусь ніч Ейден збирається, тікає з будинку, майже нормально не попрощавшись і не пояснити ситуацію Елайджі, вирішив продовжити своє життя як чернець. Ми спостерігаємо, як після цих подій проходять 5 років. Ейден намагається забути Елайджу і контролювати всі свої бажання, емоційні, фізичні, сексуальні, і йому це вдається. Він вже втягнувся в систему роботи, графіку цієї церкви, йому все дуже подобається. Але в якийсь день до нього приходять відвідувачі, який був Елайджа. І Елайджа каже йому, що він прийшов просто сказати йому особисто, щоб закрити всі незакриті питання, і повідомляє йому те, що Елайджа заручений і він планує одружитися. І з цього моменту життя Ейдена трошечки перевернулося. Він розуміє, що його головна мета – це служити Богові. Але з появою його колишнього хлопця думки про свої почуття не виходять у нього з голови. Але з того дня проходить пару тижнів, він вже думає про те, що все йому вдалося це все відпустити, все окей. Але тут до нього звертається абат, це головний челік в цій конторі, скажімо так. Він каже, що до нього приходив родич Ейдена, якого всі в церкві називають брат Патрік. І цей родич хоче провести декілька днів на території церкви, а вона відкрита для відвідувачів, для того, щоб написати статтю. Родичем опинився Елайджа. Елайджа і є, по факту, родичем Ейдена, тому що його сестра Зені, вона одружена на старшому браті Ейдена. Тому, по факту, Елайджа і Ейден свояки. І Ейден трошечки в шокі. Він подумав, що окей, добре, допоможу, це буде моїм випробуванням. Але все йде якось не за планом. Спочатку він зустрічає Елайджу, показує йому все, що треба, а на території церкви була пивоварня, і стаття теж пов'язана з цим. Але потім стається так, що абат наполягає на тому, щоб саме Ейден супроводжував Елайджу усюди, тому що вони ж родичі.
Потім так стається, що єдина вільна кімната в гостьовому будинку серед ченців – це кімната поруч з кімнатою Ейдена. Просто все так складається. Ой, як зручно. Ну, наче так треба. Наступним випробуванням для Ейдена була зустріч з Джеймі. Джеймі, який є нареченим Елайджа. І вони проводять вечір за пивом, намагаючись перебороти всі емоційні шквали, які відбуваються всередині їх сердець. Але так стається, що в цих комунікаціях на вихідних трошечки межу не перейшли. Не кардинально, але перейшли. Через що на наступний день Елайджа мовчки збирає речі і їде назад. Ейден знову намагається відпустити всю цю ситуацію і всі ці почуття. І проходить місяць, йому майже вдається, він запевняє себе, що це все. Йому добре там, де він є, і якщо він не буде бачити Елайджу, все буде добре. Він після цього невеличкого випробування, яке було до того, вирішує, що найкращий спосіб перебороти всі свої бажання – це знайти церкву з більш жорстким графіком і більш жорсткими правилами. Тому абат йому запропонував помандрувати трохи Європою і дослідити інші церкви, схожі з віруванням, як і в них, щоб у разі чого він міг туди перевестися. І Ейдену дуже подобається ця ідея. Він дуже-дуже хотів цього. Втікти просто за 3 пізди тільки, щоб ніколи не бачити, не чути про Елайджу. Але абат доволі цікавий, специфічний мужичок. Він знає про ситуацію Ейдена і як полагається, як так треба, мабуть. Він вирішив допомогти своєму брату по церкві. І це виглядає доволі, на мою суб'єктивну думку, сумнівно, але він такий: нам написав, позвонив твій родич, знову ж таки, Елайджа, і він хоче писати статтю далі про всі європейські церкви. Тому вирішили ми відправити вас разом. Oh, that's terrible. You seem kind of psyched. No, I'm bummed. Він погоджується супроводжувати Елайджу по Європі і особисто для себе досліджувати ці церкви. І тут вже питання головне в сюжеті – це чи витримає Ейден все це випробування, чи не піддасться він спокусі, і чи розкриє він нам, що сталося в ту рокову ніч, через яку він вирішив стати ченцем. Розглянемо плюси і мінуси даної книжки. З плюсів, що мені подобається, це підняття проблем, які не часто піднімаються в книжках. Так як це жанр BL, тобто Boys Love, ми піднімаємо проблеми стосунків в гомосексуальних парах. Тому що тут піднімається питання безпеки, засудження і критики. Не детально, але ми розуміємо, що тут порівнюється порівняння будь-якої іншої людини, будь-якого іншого гетеросексуального чоловіка, який теж вирішив вступити в церкву, як наш головний герой, і сам наш головний герой, який не приховує свою бісексуальність і гомосексуальність. І сам процес посвяти того, щоб стати ченцем, він доволі сильно відрізняється, тому що до гетеросексуальних чоловіків нема дуже високих вимог щодо цнотливості, бо вони ж гетеросексуальні. І це проблематика, яка піднімається в книжках і яка дуже, на мою думку, важлива. Друга проблематика, яка піднімається в цій книжці, це питання расизму, тому що один із головних героїв є представником іншої раси,
І він часто описує те, як процес його роботи, комунікації з іншими людьми і навіть іноді комунікації з церквою викликає проблематичні ситуації, конфлікти і неприємні емоції. І це теж піднімається. Ще один плюс даної книжки – це те, що порівняно з першими двома, тут є єбля, але вона дійсно не є настільки важливою і настільки великої по кількості. Тут є більше сюжету. Я не скажу, що сюжет до біса цікавий. Ми розуміємо, що весь сюжет зациклений на тому, щоб головний герой вирішив свої внутрішні конфлікти. Але це все одно цікаво читати, тому що нам розкриваються емоційні зв'язки двох головних героїв. Це, можливо, не настільки гаряче, як і інші частини книжок, але вони все ж таки цікаві, тому що, читаючи, тобі цікаво, чим закінчаться їх стосунки. І можна було б сказати, що це очевидно, чим закінчаться їх стосунки, але є моменти, коли ти впевнена, що все буде добре, але вони відкидаються назад, і так авторка робила не тільки в цій книжці. Тут не так глобально це робилося, як в минулій частині про грішника. Але ось ти думаєш, що все в них добре, а потім хтось з них приймає таке рішення, яке ти не очікуєш, і начебто їх стосунки не йдуть вже, куди ти думав. І це непогано. І це робить сюжет не до біса цікавим, але легким для прочитання, як література на дозвіллі, мені дуже подобається. Але сама проблематика рішення сюжетного конфлікту, це те, що вже стосується мінусів, це те, що нас так довго підводять про його ці всі розсудження, всі його думки щодо того треба, не треба, хочу, не хочу. І потім головний герой робить якийсь висновок, який іначе має підґрунтя, але з іншого боку, на мою суб'єктивну думку, недостатнє. Тому що воно або повинно вирішувати в піковий момент, як було в грішнику, або повинно бути дуже багато склеєних факторів, які зроблять такий висновок, який зробив герой. І я навіть знала і підозрювала, який фактор буде вагомим в цьому плані, але ні. І через це трошечки мені не вистачило цієї логічності прийняття його рішення. Але в цілому це не такий вже і дуже вагомий мінус, але моментами це кидається в очі, і після прочитання є якась така частинка, яка тобі проситься, але її нема. І я не знаю, чи наступний пункт можна врахувати мінусом, це доволі суб'єктивно, але дійсно тут нема багато єблі. Тут за всю книжку я б не рахувала менше 5 сексуальних сцен, максимум 5, а тут 500 сторінок, тобто єблі на соточку. Але, якщо ми беремо кількість, нам треба витягнути якість. І на мою суб'єктивну думку, воно не було так гаряче, як я очікувала. Так, це бієлька, але бієлька може збуджувати будь-якого читача, якщо вона гарно написана. Я не скажу, що це погано написано, але воно не написано настільки деталізовано. Тому що коли читаєш гетеросексуальні сцени 18+, і авторка описує відчуття жінки настільки деталізовано і якісно, тому що я підозрюю, що авторка знає це відчуття в більшості випадків. І тому ці емоційні зв'язки під час сексу головних героїв і прочитання ти можеш між собою пов'язати і відчути те ж саме, що відчувають герої. Ось тут мені цього не вистачило. Звісно, на 100% законектитися з даним процесом я би не змогла, тому що у мене немає такого досвіду. Але я читала багато бієлек в свій час. В свої золоті 15 років я перечитала стільки яої, мама, не горюй. Тому тут можна було б писати це якісніше. Тут можна було б написати це детальніше і гарячіше.
І тоді це було б прям дуже класно. А тут при прочитанні, відчувається, що авторка може десь якось дослідила ці питання, може попитала друзів, які є представниками ЛГБТ-ком'юніті. Але тут не відчувається власний досвід. Але коли доходиш до розуміння, коли ці двоє головних героїв лише вдвох їдуть мандрувати Європою, щоб, звісно, перевірити свої почуття і віру на місці, неважко здогадатися, які перевірки серед них там будуть. Що мені дуже подобається не тільки в цій книжці, навіть в якому сенсі, а ще й в минулих двох, але ці теж. Це те, що з одного боку даний сюжет книжки – це висміювання церкви. Тому що авторка буквально бере щось дуже святе, дуже чернецьке, те, що людина, яка прям фанатично стосується церкви, буде хуєсосити дану книжку, тому що як так можна, щоб чернець чи черниця кинули святу церкву, щоб їбаться. І це з одного боку висміювання, але мені це подобається, тому що з цього висміювання ми переходимо в питання гнучкості вірування. Тому що в даних серіях книг, 3 штуки на даний момент, всі церковні питання мають доволі жорсткі обмеження по життю. Тобто, якщо ти вирішив, вірити в Бога, все нахуй. До побачення, друзі, до побачення, батьки, до побачення, кохання, життя минуле, гроші, все. Нема цього. В тебе є тільки Бог. І це доволі хуйово звучить. На мою суб'єктивну думку. Проблематика гнучкості заключається в тому, що в цих всіх внутрішніх конфліктах всі можливі персонажі, які стосуються вірувань, шукають саме підходящий шлях для того, щоб людина, яка хоче вірувати, не втрачала цю можливість, але і не позбавляла себе того, що для неї теж важливо, тобто в даному випадку кохання і стосунків. І вони це роблять, і вони це знаходять, і мені дуже подобається саме це. Це доволі важлива штука, на мою думку. І ще мені, що дуже подобається, я не багато виділяла цитатками минулі книжки, може навіть взагалі не виділяла. Але ось тут я виділила всього 2 моменти, тому що мені дуже подобається, що в цій книжці описуються такі моменти, які можуть тобі знадобитися в житті як мудра порада. Тобто це цитати, які тобі хочеться виділити закладинкою, і ті цитати, які ти, можливо, можеш застосувати в своєму житті, або навіть вже при прочитанні вони можуть тобі відгукнутися. Як би я не тужив за своїм колишнім життям, хіба тоді вибір прийти сюди мав би якесь значення? Але шкодування – це лише частина рівняння, і воно настільки довге і складне, що написання його ніколи не припиниться, доки ти живий. Марно зводити все до категорії жалю чи не жалю. Іноді найкращі і найтворчіші рішення, які ми приймаємо, завжди лишатимуть насіння жалю всередині. Іноді наше найглибше щастя починається саме з жалю, наростаючи навколо нього, як перлина навколо піщинки. Звучить доволі пафосно і філософське, і, можливо, з якимись церковними нравоученнями, я не знаю, в церкву я не ходжу. Але ці штуки можна застосувати в житті. Переходимо до оцінки. За те, наскільки це спайсі, я поставлю 3 з 10. Тут є спайсі, але воно не важливе для сюжету, воно не приваблює настільки, як би мені хотілося, але воно тут є. І читати це доволі приємно, тому 3 з 10. По сюжету я не скажу, що це настільки цікавий сюжет, тому що ісход був доволі очевидний, але ще й те, як вони підійшли до цього головного висновку, мені не сподобалося. Найкраще по сюжету з цієї серії була минула книжка про грішника. Бо там розв'язка сюжету була до останнього слова.
Тобто ти не знаєш, чим це все закінчиться до останнього слова. І це круто. Тут такого немає, але все одно цікаво, хоч майже очевидно, тому я поставлю сюжету десь 6 із 10. Тому загальну концепцію даної книжки, на мою суб'єктивну думку, 5-6 із 10. На цьому, я думаю, все. До нових книжок.